Малиновський районний суд переніс розгляд справи про вбивство тайбоксера Сергія Лащенка. На засідання не прийшов перекладач, про свою відсутність він повідомив телефоном, при цьому не вказавши причину. Також прокурор повідомила про скаргу матері підсудного щодо тримання його у карцері та щодо дій співробітників слідчого ізолятора. Адвокат Гасанова у свою чергу пояснив, що про скаргу він не знає. Нагадаємо, підсудного перевели з Одеського до Ізмаїльського СІЗО через некоректну поведінку. До прокуратури Одеської області надійшла скарга від матері Гасанова щодо тримання останнього у карцері та на дії співробітників пенітенціарної служби. Я наголосила про це в судовому засіданні у зв'язку з тим, що йшлося ще й мова про те, що Гасанов досі сидить без вироку, знаходиться під вартою без вироку. Тому я запропонувала стороні захисту також сприяти суду щодо знаходження перекладача у судові засідання. У квітні 2015 року чемпіона Європи з муетай Сергія Лащенка застрелили в єврейській лікарні. Підозрюваного Бабека Гасанова затримали на території Російської Федерації і екстрадували в Україну.